Марина Орлова з Росії займається водномоторним спортом з дитинства. Сьогодні їй 14, а згадати, у скількох країнах змагалась, дівчинці уже важко. Сейчас в Україні, в Естонії, в Латвії недавно в цьому році був чемпіонат Європи. А так більше я не їздила, я вже не пам'ятаю. Просто слишком багато соревновань і тяжко запам'ятати. Змагання з водномоторного спорту для Марини не розвага, а насамперед складна робота. Тренування займають багато часу, але приносять немало задоволення. Інколи доводиться пропускати навчання в школі, зізнається дівчинка. Проте воно того варте. Шосте призове місце на чемпіонаті світу серед юніорів – вагомий результат для Марини. На це дуже багато часу уходить, іноді навіть на це часу не вистачає, тому що є ще дуже багато діл. Наприклад, школа зараз почнеться і весь рік, а корпуса прийдеться робити зимою. І після школи кожен раз їздити в клуб і строїти його, а уроки робити некогда. Підтримати Марину на змаганнях до Тернополя приїхала вся її сім'я, навіть кіт. Бабуся Марини також з Росії. 50 років тому працювала у Тернопільському драмтеатрі. Сьогодні змагання онуки знову привели її до міста юності. Всім треба запам'ятати одне – в дітей треба вкладати душу, серце і, по можливості, гроші. Іначе для того, щоб дитина розвивався, добре вчився, отримав образування і став чоловіком, щоб гроші не були на першому місці. Після чемпіонату світу у Тернополі Марина Орлова готуватиметься до нових змагань в Італії.